Проєкт з капітального ремонту школи по вулиці Успенській, 20, був розроблений ще у 2020 році. Він приймав участь у конкурсі проєктів, які планувались на реалізацію за рахунок коштів в межах програми, надзвичайної програми з відновлення України. Він один з небагатьох проєктів пройшов відбір і був затверджений до реалізації. Були розпочаті роботи з капітального ремонту школи, але ж у зв'язку з тим, що виникла необхідність додаткових робіт виконання, які не були передбачені проєктом, які не можна було передбачити, в зв'язку з тим, що будівля школи дуже стара, і виникла необхідність проведення посилення конструкції, заміни перекриттів, інше, що визвало необхідність коригування проєктно-кошторисної документації. У зв'язку з цим проєктно-кошторисна документація була відкоригована. Крім того, за погодженням з міністерством і Європейським інвестиційним банком до складу проєкту були включені не тільки роботи з продовження капітального ремонту, а воно тепер називається реконструкція школи. Це ще буде відновлена спортивна зала, яка прибудована до школи. Також передбачено виконання повного комплексу робіт. Тобто будуть виконані зовнішні роботи, заміна перекриттів, фасадні роботи, благоустрій, укріплення фундаментів, також внутрішні роботи. Внутрішні роботи – це повний комплекс робіт, заміна всіх комунікацій, повне оздоблення, це встановлення парт, встановлення проєкторів, дошок, стільців. Це харчоблок зі всім обладнанням, тобто передбачаються роботи під ключ. Із-за того, що були роботи призупинені на час коригування проєктно-кошторисної документації, школа вже більше 2 років не працює. Це визиває, скажімо так, суспільний резонанс, тому що дітки вимушені навчатися в інших школах, і нам вкрай потрібно за рахунок коштів бюджету завершити ці роботи. Хочу сказати, що фінансування передбачається за рахунок субвенції з державного бюджету. Це 80% від вартості робіт. І співфінансування за рахунок місцевого бюджету – це 20% на сплату ПДВ, те, що не фінансується Європейським інвестиційним банком. Навіть уже у цьому році виділена субвенція з державного бюджету у розмірі 50 мільйонів гривень і співфінансування 10 мільйонів з місцевого бюджету на початок робіт. Також підписана угода чотирьохстороння фінансова з Міністерством фінансів, з нашим міністерством, через який проходиться субвенція Мінінфраструктури, управлінням капітального будівництва і Одеською міською радою. І ми на теперішній час, відповідно до встановлених норм, згідно з міжнародними нормами, тому що кошти Європейського інвестиційного банку оголосили тендер. Тендерна документація була погоджена міністерством і також Європейським інвестиційним банком. І на сьогоднішній день проходить сама тендерна процедура, за результатами якої буде укладено договір з виконавцем робіт. І я думаю, що в наступному році ми виконаємо ці роботи.